Сотні вчителів, бібліотекарів та вихователів і досі не отримали зароблене з початку року. І це лише у громаді Світловодська. Хто винен в цьому, вже розбирається прокуратура. Говоримо про це і ми у сьогоднішньому випуску новин. Вечір добрий. Відкрили кримінальне провадження через невиплату зарплатні освітянам Світловодської міської територіальної громади. Не отримали зароблене 300 працівників шкіл, дошкільних закладів та спеціалізованого навчального закладу. Їм заборгували майже 4 мільйони гривень. Аналогічне кримінальне провадження зареєстрували і через невиплату зарплатні 50 бібліотекарям і працівникам будинків культури. Там людям не виплатили понад 500 000 гривень. Наразі за даним фактом внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками складу кримінального правопорушення, передбачено частиною 1 статті 175, тобто безпідставна невиплата заробітної плати. В обох кримінальних провадженнях триває досудове розслідування. Семеро медпрацівників, що охворіли на коронавірус, отримають грошові виплати на Кіровоградщині. Йдеться про медиків обласної лікарні, клінічного шпиталю ветеранів війни та центру екстреної меддопомоги. Всього в області з початку пандемії на COVID-19 захворіли понад 1000 медиків. Наразі лікуються більше як 300. Депутати обласної ради виділили 1 мільйон гривень для допомоги тим медпрацівникам обласних госпітальних баз, які захворіли під час виконання професійних обов'язків. Наразі по 10 тисяч гривень допомоги отримають 7 медпрацівників. Тобто людина була на роботі, відповідно могла заразитися, інфікуватися цією хворобою. Протягом всього року будуть відбуватися в подальшому розгляд як спеціальними комісіями, так і нами по мірі надходження цих звернень. І всі медичні працівники, які захворіли під час виконання професійних обов'язків, можуть отримувати таку допомогу. Найвищий флагшток із державним прапором планують встановити у Ковалівському парку в Кропивницькому. Всього в архітектурному містобудівній раді пропонували 6 локацій. Біля головного відділу Нацполіції області, на набережній біля пам'ятника чорнобильцям та навпроти нього, на фортечних валах і біля супермаркету «Купілка». Втім, зупинилися на Ковалівському парку. Місце вибирали, аби 30-метровий флагшток був у центрі міста і мав поруч широку територію, щоб під час державних свят там поміщалося багато людей. Обійдеться встановлення споруди у 5 мільйонів гривень. Зупинилися лише на місці центрального Ковалівського парку, тому що це іде якось так, воно склалося історично. Це був колись плацдарм для кінного якогось взводу, який там знаходився в корпусах історичних біля Дворцової. По центру парка Ковалівська, там, де у нас залишки від пам'ятника, де стояв Володимир Ілліч Ленін, це місце буде оброблено для встановлення прапору. 17 сантиметрів снігу випало у Кропивницькому протягом доби, що минула. На прибирання вулиць комунальники залучили 19 машин. Ввечері сніг розчищали у супроводі патрульних. За цей час розкидали понад 400 тонн піску, каже головний інженер комунального підприємства «Універсал-2005» Ігор Тюрін. Зазначає, головні вулиці міста від снігу вже розчищені. В першу чергу прибираємо дійсно магістральні дороги, там де ходить міський транспорт. Другочергово вже, що встигаємо по мірі можливості. Зараз в черговому режимі працює 5 піскоскидувачів МАЗ та 2 підметально-прибиральних трактори. Юні фігуристи-початківці області змагалися у фіналі змагань «Спортивна зима». Перше учасників приймала Олександрія. Змагання пройшли на нещодавно відкритій льодовій арені «Шайба». Туди з'їхались команди із 7 територіальних громад. Хто переміг, Євгенія Ніколаєва знає. Яскравий виступ юних фігуристок з Кременчука відкриває фінал фізкультурно-оздоровчого заходу «Спортивна зима». Змагання проходять вже втретє. І вперше фінал приймає льодова арена «Шайба». Обласний центр дуже задоволений.
зміни, що розширяє географію і проведення фіналу фізкультурно-оздоровчих заходів «Спортивна зима» довірили місту Олександрія. Нас запросили команди «Залюбки», приїхали сюди з 7 територіальних громад. Вони у себе на місцевих територіальних громадах провели відбір і краще приїхали на вашу ковзанку в Олександрію. До фінального етапу дійшли 7 команд з різних куточків Кіровоградщини. Це 3 міські – Олександрійська, Знам'янська та Помічнянська, Новопраська селищна і 3 сільські – Великосиверинівська, Первозванівська та Соколівська. Подивіться, як збагажена працює команда Нової Праги. Кожна команда включає по 3 хлопчики і 3 дівчинки. Настрій спортсменів позитивний, не дивлячись, що майже всі мають початкові навички з ковзання. На ковзанах я зовсім недовго. Їздили тренуватися в інше місто. Як тільки відкрився льодова арена, відкрилася в нашому місті, прийшли кататися сюди. Структура змагань – це 3 естафети на ковзанах. Підтримали захід управління освіти, науки, молоді та спорту ОДА, обласний центр туризму та Олександрійська міська рада. Це дуже крута подія, хочу відзначити, тому що для міста це новий вид спорту, це зимові види спорту, це новий розвиток в нашому місті, розвиток здорового спортивного майбутнього наших дітей. У підсумку переможцем серед команд, які представляли міські громади, визнана Знам'янка. Помічна та Олександрія розділили 2 місце. Представники Великої Северинки були визначені як кращі серед селищних сільських тергромад. Новопрасці – 2. Далі – Первозванівка і Соколівське. Це перші офіційні змагання на льодовій арені в Олександрії. Ініціатори планують проводити подібні заходи постійно. Найближчий турнір вже наступного тижня. 26-27 ми плануємо провести соревнування двохдневне. Дай Бог, вони стануть традиційними по хокею шайби. Буде участвувати 4 міста. Жовтої Води, Кременчук, Кіровоград, Олександрія. Це наглядний примір, щоб дітки прийшли, посмотрели, що таке хокей. Євгенія Ніколаєва, Олександр Стрижак, телевізійні новини, CBN. Юним фігуристам бажаю не зупинятись на досягнутому, як і кожному із вас. До зустрічі завтра і не забудьте переглянути прогноз погоди, який підготувала Марія Тарасенко. До весни календарної залишається менш ніж 2 тижні, але зима не дає спуску. За минулу добу випало 30 см снігу, а температура опустилася до мінус 19 градусів. А яка синоптична ситуація очікує нас наступної доби, зараз розповім. 17 лютого очікується мінлива хмарність, істотних опадів не передбачається, на дорогах слизько. Вітер південно-західного напрямку зі швидкістю 5-10 метрів на секунду. По області температура повітря в день становитиме від 4 до 9 градусів морозу, вночі від 18 до 23 градусів нижче нуля. У Кропивницькому в день очікується мінус 4, мінус 6 градусів, вночі від 19 до 21 градусів морозу. Слідкуйте за уточненими прогнозами погоди і залишайтесь з нами на телеканалі «Вітер».